Дерев'яну лопатку покривати віском можна, але віск цей має бути натуральний, бджолиний, і таким чином створюється така плівочка захисна, через яку у волозі важче буде проникати в товщу деревини. Ну, мені здається, що більш ефективний такий гібридний варіант захисту – це коли змішується віск із рослинною олією, звичайною соняшниковою олією. Це треба зразу віск розтопити, нагріти, 50 на 50, ложку воску, ложку олії змішати і взяти новий пензлик і покрити таким чином дерев'яну лопаточку. Нехай це все висохне, можна навіть феном трішечки прискорити процес, і ви матимете на кілька місяців гарантований результат. Але найбільш корисна порада мене як експерта, це все ж таки, вони не такі дорогі, ці дерев'яні лопатки. Якщо вони вже приходять таку в некондиційний стан, то краще купити нову. Особливо зараз уважно стежте за акціями в магазинах, інколи ці лопатки їх просто прикручують до якоїсь там майонезу, чи вермішелі, чи кетчупу. Так що ви таким чином начебто економите. Привіт! Я радий вас бачити тут, на Ютубі. Якщо вам сподобалося, то залишайте свій коментар і діліться ним у соціальних мережах. А ще тисніть підписатися, і ви першими будете бачити нове відео шоу «Все буде добре».